Батько потерпілого Васильцюх, розповідає, Олександр воював на сході України. Там отримав контузію. А 27 червня 2017 року, близько 11 години ночі, на Тернопільщині його побили четверо чоловіків. 27-го ті четверо напали, побили. Хоч я розумію, судово-медичну експертизу – це неправомірно, бо заключення зробили, що впав на асфальт головою. Я не вірю тому, що так може людина попасти. Вічно падає, то може впасти на плечко, але не на голову. Привезши його до лікарні в першій годині ночі, він пролежав до 6-ї години ранку і перейшов в ком. В комі вже в 10-й годині ранку йому почали робити операцію, яка операція проходила 5 годин. В комі він пробув 12 днів. Четверо звинувачених проїжджали повз автобусну зупинку. Там побачили двох неповнолітніх дівчат, почали до них загравати. Серед них була дівчина загиблого Олександра Цюха. Олександр словами хотів заспокоїти нападників, ті не реагували. Та четверо почали бити руками та ногами. Олександр Цюх отримав переломи, крововилив та стиснення головного мозку. Пробув у комі 12 днів. Таку історію переповідає адвокат потерпілого Василя Цюха Володимир Твердохліб та вважає вирок суду першої інстанції незаконний. Каже, ті удари, які нанесли травмованому, спричинили смерть чоловіка. Я вважаю, що все ж таки Лановецький суд постановив незаконний, необґрунтований вирок. По матеріалах справи вбачається, що там четверо осіб наносили удари ногами в усі частини тіла, включаючи голову, обличчя, руками і ногами. Одні на одних дають вони покази про це. Тому я звернувся в апеляційний суд. Адвокати підозрюваних у побитті коментувати будь-що на камеру відмовилися. Колегія суддів Хмельницького апеляційного суду Сергій Бережний, Валентина Бондар та Микола Матущак попередній вирок скасували та скерували на розгляд суду першої інстанції. Керуючись частиною 2 статті 376, 4 статті 418 КПК України, колегія суддів постановила апеляційну скаргу представника потерпілого Цюха, адвоката Твердохліба, задоволити. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.